що з ними таке? Справи наші кепські. Як? Такі, що просто ох. Ох? Кохання в них, про нас забуде він. Залишимось удвох. Амур пастки розставив, ліс чарами пропах. Дивись, тут скрізь бридка романтика. Для нас це просто крах. Серцем ти відчу любов, на поклик іду близь. Зі світом будь у мирі злагоді і почуття. Так хочеться зізнатись, та як розкажеш їй про білі провину, не зможу я секрет розкрити свій. Розмови уникає, чому не знаю я. Хай королем не хоче бути він, я бачу короля. Вона його таки у нас забере, боюсь. Попався він, а нам без нього як загинувся нас.